Миколаєві понад 2 години горів молитовний дім. Яка доля у Миколаївського картодрому, дивіться далі у випуску. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. У неділю 11 листопада на вулиці Степова, 35, спалахнула будівля церкви Благодаті Божої – молитовний дім християн-баптистів. Повідомлення про пожежу на лінію швидкого реагування 101 надійшло о 16:45, коли в приміщенні знаходились люди, що прийшли на богослужіння. Усіх відвідувачів рятувальники евакуювали. Вогонь гасили понад 2 години. Всього до ліквідації пожежі було залучено 11 одиниць техніки та 31 людина особового складу Головного управління ДСНС України у Миколаївській області. Також на місці працювали аварійні бригади ПАТ «Миколаївобленерго», комунального підприємства «Миколаївводоканал», екіпажі патрульної поліції, слідчо-оперативна група поліції. Травмованих немає. Причини займання ще встановлюються. Долю Миколаївського картодрому вирішує міська влада. Мер Олександр Сінкевич провів переговори з керівництвом фірми-орендаря. Результат оприлюднили перед широким загалом. Посовещавшись з мером, руководством компанії було прийнято рішення. Ми готові передати цей участок землі городу. Порадившись з мером, керівництвом компанії було прийнято рішення. Ми готові передати цю земельну ділянку місту, але за умови, що містом буде прийнято рішення щодо ремонту або розвитку цього картодрому на даній ділянці. І буде воно сприяти подальшому розвитку автоспорту. Моя думка, як особисто, як одного, хто має один з 55 голосів при плануванні бюджету, що найближчим часом кошти з міського бюджету для розвитку автомобільного спорту навряд чи в нас будуть виділені. Ну, об'єктивно, треба казати, не загравати з публікою. Тому міський голова запропонував підписати меморандум між міською владою, орендарем землі та представниками автоспорту. Цією третьою стороною погодився стати Миколаївський автоклуб. Моя позиція як керівника автоклубу – для того, щоб спортивний об'єкт повернули місту. Місто, можливо, передало його на баланс спортивного клубу, щоб ми могли займатися на цьому об'єкті автоспортом. На це можна дивитись тільки з позитивного боку через час, тому що за часом це все ж таки швидше буде, ніж через суд. Через суд це буде набагато довше, тому що управління спортом міста протягом 3 років зверталось до господарчого суду, але, наскільки мені відомо, вони так і не звернулись туди. Євген Гриневич отримав відповідь у грудні минулого року від тоді ще заступника міського голови Євгена Шевченка та першого заступника голови Миколаївської облдержадміністрації В'ячеслава Боня про те, що і міська, і обласна влада звернуться до суду з приводу правомірності передачі в оренду земельної ділянки поблизу заводу «Океан», на території якої прокладені підземні стратегічні комунікації. Але до суду справа не дійшла. Нагадаємо, що йдеться про земельну ділянку площею 9 гектарів поблизу заводу «Океан». Половину займає безпосередньо траса для картингу. А от за парканом сітки – інша територія. Але і вона є частиною тренувальної бази для картингу. Ми зараз знаходимося ось тут. Це якби наш гараж. Знаходиться виїзд на трасу. І ось конфігурація траси. Дуже цікава траса. Сергій Петров – підприємець, який з 2005 року розбудовував і доглядав картодром. Створив ТОВ, за кошти якого утримувалась школа картингу. Виплачувалась зарплата тренеру, збудували навчальний клас, гараж для картингів та роздягальну. Розповів, що орендували всю ділянку і трасу, і прилеглу територію, де знаходяться будівлі. До цього ми навіть і не знали, що вона ще здана комусь в оренду. До того навіть і не знали, що вона здана комусь в оренду. А ось місяць тому нам сказали, що вона, в принципі, перездана. І, як правильно сказати, нинішній орендар, він нам ніяких проблем не чинить. Ми просто навіть не знали, що існує ще один орендар. Підприємці, спортсмени вкладали в збереження картодрому власні кошти. Ми кошторис підрахували в 2013 році. Тоді це виходило десь 5 мільйонів гривень. На сьогоднішній день це в рази дорожче, тому що асфальт – це одне, а потрібна ще огорожа, зони вильоту, пастки, бордюри. За вимогами сертифікації ще багато додаткових є моментів. Тепер автолюбителям потрібно шукати інвестора, щоб відновити трасу, яких в Україні залишилось лише 2. Олена Міщенко, Юлія Кускова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Наступний випуск новин дивіться рівно о 8:00, а я передаю слово у ранкову студію. Там ще багато цікавого, тож не перемикайтесь.